державної виконавчої служби Житомирського району. Я старший державний виконавець Олексій Сергійович. Виконуємо рішення про виселення Яковенки Ольги Павлівни разом з малолітньою донькою Яковенко Кароліною Миколаївною 08.02.2004 року народження з квартири номер 6, будинку 16 по вулиці Комуністичній, Весільцяно-Гунська, Житомирського району, Житомирської області. Тобто є виконавчий лист, виданий Житомирським районним судом Житомирської області про виселення даних осіб з даної квартири. Тобто в даний час ми приїхали, повідомили всіх сторін, вони помешкання відсутні. Тобто у нас виникла необхідність в зламі вхідних дверей. Тобто ми зараз їх ламаємо, потім, якщо можна, ви підійдете, коли ми зайдемо, ми будемо описувати майно, що зафіксуємо факт про те, що ми звідси нічого не винесли, не викрали, ми опишемо всі особисті їхні речі, зафіксуємо це все актом державного виконавця. То есть все. Да, ну тут аж на два стоя. На два. Ставите новый десяток? Даже какие дешевые поставки. Конечно, конечно. Ну, замок понятно, да, сейчас не час. Нам главное пора. Побачим, что там внутри. Вообще, хлопцы, здесь уже счастливо. Жилос, у нас закрываете. Ничего, ничего, уже оно. Четырех стоит. Уже оно пойдет. Раз, два, три, четыре, пять. Так они еще здесь. Уже пойдет. Ми зараз заповнимо акт, тоді будемо йти по переліку майна і тіму вийти. Ну, вони ж думали, що навечно можна заграбити людей, забирати жилье у них, убивати жильця, власника Діму. Убили здесь. Купили ментов. Це добра банда. Тут нарвались просто. Там же начальника мудренок на днях на взятки взяли уже. Серьезно? В екологічній, да, все. Да? Да? Оце да. Його взяли, да? Да. Да? О-о-о. Ще її треба взяти під люк. Вона кругом, вона там агросервіси теж судилась з сервісом. Мені там дівчата все тоді розказали, хто вона така. Віце, зараз будемо виявляти рахуме майно. Хто його візьме на зберігання? Особу, ми визначаємо особу, яка візьме дане рахуме майно на зберігання. Ви неправильно, що це робимо. Міліція должна, треба було міліціонерам. Міліція забезпечує громадський порядок. Віце, ми зараз будемо виявляти ноутбук, планшет, телевізор. От всі ці особисті речі. Ми в течение двох місяців людини будемо зберігати. Тобто за цей період власники цього майна мають право його звідси вилучити. Да, ну ні, не виплаті, а ми їм пропонуємо вилучити їхнє майно, тобто так воно лежить. Я знаю, що селив його сюди Агарбо з Санчаренком. Хай вони його і знімають. Питання, хто візьме рухоме майно, виявлене в даному помешканні, то, знаходиться, собі на зберігання. А як ніхто не візьме, то що буде? Анчаренко тоді був Агарбо, Анчаренко нікакого секретаря. Анчаренко там командувала. Тобто ми тут нікому його передати на зберігання. Ми зараз зберігач в будь-якому випадку повинен бути. Це саме заблокувала нам щось, ніякої справки нам не давали, що така. Ні, як йому дрібно. Ну, мабуть, на тих, хто вселився тоді. Вони двері поміняють, на тому все. Буде нести відповідальність. А там уже, там, що таке це відповідальність? В течение двох місяців власники рухомого майна мають право звернутися до нас, заплатити наші витрати, понесені державної виконавчої служби, заплатити витрати за зберігання даного майна, і це майно ми їм передамо.
Тобто, якщо ті захочуть забирати, то тільки через вас. Да, вони зробили заяву. Офіційно, так, так, так. І ми вас повідомляємо, що ти захочеш слабо. А ніяких дач, там, пускані в хату. Так, так. Віктор Васильович, ви тут теж слухайте добре. Хоч научу, що мене буде. Що треба було Володимира Миколаївича сюди взяти. Віктор, хто візьме? Вас писати? Ви ж подаручені. Чи писати вашу чоловіка? Писати чоловіка, бо він власник. Я поняв. Писати власника, мене неправильно. Дані Терегані, кому? Так, Тоткевич. Документи, ваші документи. Ви що, прийшли до документів сюди? А що, я прийшла з виконавчим листом? Що документи? У нас є документи. Ви ж говорите, що ви хазяїла. Документи не мають. Документи є. Ви откуда? З селищної ради. Документи в домправлення. А зачем вони в домправлення? Ну як? Я регіструвала там, ми регістрували власність там. Ви, у вас форма, я просто вас скажу, з тобою все время бути це документи. У мене є рішення касаційного суду, виселити і все. Ну так де воно? У вас вже є у мене вдома. А зачем його з собою вже носити? Що до виконавчої служби дійшло? Виконавчий, у кожної виконавчої, а у кожної своєї... Вже є рішення суду, всі документи там, де їм положено бути. А з собою будете носити тільки ксерокопії. Так що, Віктор Васильович, ви скажіть? Ні, так вам передають зараз квартиру, все. А майно, якщо хочуть забирати, через... Ми передаємо, квартиру ми не передаємо. Вселили вас сюди, так. А майно передають, тому що ви тут живете. А як та сторона захоче її забирати, вона буде звертатися в виконавчу службу, назначається час, так само по акту будуть їм все віддавати. Хоча правильно було б її через вікна повикидати нахрен, і хай би там її збирали самі, як хотіли. Як затаскували, так хай і витаскують. Це мені так казали зразу, що... І вам би нічого б не за це не було. Я не хочу. Ми вже 5 років ходимо по хатам. Не хочу. Я її просила як чоловіка, убійця, але я її просила, щоб як людину обійтися. А селищна рада себе викрила повністю, і колишні, і теперішні там на суді. Да. Вже спокійніка хотіли сумасшедшого зробити, да, приходили, щоб приватизацію визнати недійсною. Я його добре знаю, Так, це саме ж Гончаренко ж сказав. І Гарбуз був, і Гончаренко, і юрист Привідьон. Це ж суді недавно були, що хотіли йому зробити сумасшедшим. Що він здав тільки українська мова, тільки тройка. Просто человеку, ну, надо с мамой они себе жили потихоньку. Это злочинное угрупование, которое занимается захватом чужой нерухомости. Такая маленькая квартира, чтобы за нее гробить людей.